шановні глядачі, і сьогодні ми вам будемо розповідати про гіганта українського автопрому, просто про велетня української автопромислової індустрії ZAZSENSE. По-перше, що я вам скажу, шановні глядачі? Це машина. Проте, якби не говорили про цей автомобіль, але він дійсно є. По-перше, він дешевий, дешеві обслуговувані, і ціна в нього відповідна. Але про ціну я скажу дещо пізніше, тому що це великий і грандіозний сюрприз. У ZAZSENSE алюмінієвий корпус. Тобто, якби так не розганятися, але все одно, якась м'ятина буде, то запросто можна відрегулювати це все. Ну а зараз, шановні глядачі, давайте ми всі разом подивимося під капот цього автомобіля. І щоб відкрити повністю цей капот, потрібно його на вулиці його відкрити. Потрібно його на вулиці відкрити. Алло, тату, а як відкрити капот? Коротше, вдома поговоримо, все, спасибо. Двигун у цього автомобіля 1,3 літровий, тобто можна запиляти скільки хочеш, розхід по місту буде там 7-8 літрів, а поза містом 6 літрів на 100 кілометрів. Ну а зараз саме цікавіше, ми проникнемо всередину цього автомобіля. І щоб проникнути всередину, потрібно всього-навсього оцими двома пальчиками підняти до себе ручку. Самою головною атрибутикою цього автомобіля, коли ви там, наприклад, або запізниться, або в заторах, і ви не знаєте скільки годин, то все не біда, тому що в ZAZSENSE є годинник. Коробка передач у цього автомобіля механічна, шестиступінчаста. Але є головна атрибутика те, що скоро відходять всі автомобілі. О. Ми стоїмо. Якщо ви відчуваєте, що ваш автомобіль котиться назад, не біда, ви можете нажати на ручник. Ні, подивіться, то нереально просто сюди залізти. То треба тако нагнутися з моїм ростом 1,78 м. В принципі, тут сидіти дуже прекрасно, якщо подвинути сидіння водія. Ну, чесно кажучи, навіть з моїм ростом, я навіть при високих ямах нашого міста, ми не вдаримося головою об стелю нашого автомобіля. Ну і, як завжди, шановні глядачі, ми будемо заводити автомобіль. Згадайте, як минулої програми ми заводили Шкоду Феліцію. Но то Шкода Феліція, а то ZAZSENSE. Отже, слухайте уважно. Майже рік або два роки назад ви могли цей автомобіль придбати всього-навсього за пару десятків тисяч гривень. А зараз, як би це так банально не звучало, ви його можете придбати всього-навсього за 200 000 гривень.